Ну, і просто зараз можемо детальніше обговорити перспективи нашої збірної, загалом гру збірної України з Артемом Франковим. Це головний редактор тижневика «Футбол», який особисто я читаю з дитинства. Пане Артеме, вітаємо вас. Дуже приємно. Добрий вам вечір. Добрий. Давайте... Дуже поздравляю вас з побідою, так, але так, прошу слишком не зариватися, тому що далі буде гораздо складніше. І вас вітаю з перемогою. Хотілося б дізнатися, до речі, вашу думку про саму гру нашої збірної, яку показали наші футболісти, і чимало хто там почав казати, що а що з такою грою взагалі робити на чемпіонаті світу і так далі. Але, тим не менш, два голи було забито, ще один Артем Довбик, ну, мав би забивати, але цього не зробив. Але, направду, якщо б Бущан не відбив якимось чином ось той м'яч, який полетів в штангу, то чи могли б ми зараз розраховувати на цю перемогу? Ну, обговорювати, точніше, вже як доконаний факт. В конце концов, футбол состоит из таких моментов. Я вкратце скажу, что сборная Украины должна была выиграть этот матч. Она обязана была выигрывать немотивированного, ослабленного соперника, который, к тому же, не выше ее класса априори. И она это сделала. Более того, сборная Украины успела переодеться в футболке сборной Франции, слетать в Хельсинки и там обыграть Финляндию. Не забывайте, что нам этот результат тоже был нужен, потому что в случае победы сборной Финляндии мы никуда не проходили. Даже если бы забили Боснии 15 мячей. Пане Артеме, дивіться, давайте оцінимо зараз наші перспективи в плей-офф, жеребкування 26 листопада. Зараз коротко про суперників. Сіяні, по-перше, Італія, Португалія, Росія, Уельс, Швеція, Шотландія. Не сіяні Австрія, Польща, Північна Македонія, Туреччина і Чехія. Ну, звісно ж таки, Україна теж не серед несіяних. Росію ми відкидаємо, нас розводять. Який би... там два матчі треба буде, півфінал і фінал, так би мовити. Так? Така цікава схема цьогоріч розігрується. Які б збірні, ви вважаєте, були на краще для нас, з ким нам найкраще зіграти? Ну, лиш би не Італія. Це єдине, що я можу сказати. Діючий чемпіон Європи, к тому же команда, проти якої у нас величайший історичний комплекс. Ми її не можемо обіграти ніяк, ні в якому виді, ні під яким соусом. Ні її, ні її клуби, по большому счету. Тому лиш би не Італія, а все остальное – це робочі варіанти. И... Шотландия и Уэльс – это команды примерно одного уровня, а шведов мы обыграли на чемпионате Европы не так давно, так что у нас связаны с этим просто замечательные воспоминания. В любом случае, слабеньких соперников там никто не обещает, и даже из второй корзины, а мы вытащим, мы получим две команды из первой корзины и одну команду из второй, то есть мы в четверке будем. Там будет вопрос, как сыграет параллельный, там уже будет так, в четверке играется два полуфинала и затем финал. И в зависимости от того, как сыграют наши соперники, мы, соответственно, будем знать, кто нам противостоит в финале. И... Поэтому мы можем даже на вторую корзину попасть, то есть на тех же самых австрийцев, нам таких знакомых, чехов, турок, поляков и так далее. І політично-футбольне коротке запитання. Олександр Петраков, чи має він шанси залишитися на чолі збірної? Я скажу, моє мнение такое, он должен остаться во главе сборной, ну иначе это неправильно. Он выполнил задачу, он получил определенную задачу, занять это второе место, и он с этой задачей справился. Он должен получить соответствующее вознаграждение. Но, к сожалению, я не могу сказать, какие у нас там закулисные договоренности с другими претендентами на пост главного тренера сборной Украины. Почули. Это только руководство Української асоціації футболу знає. Почули вас, пане Артеме. Дякую, що стисло і аналітично видали таку інформацію. Артем Франков, головний редактор тижневика «Футбол», щойно був з нами на зв'язку.